94 статті за 2,5 роки. Таким доробком може похвалитися Аліна Возна. Дівчина двічі здобувала перемоги у конкурсах з написання статей по пам'ятках природи і архітектури України. Нещодавно навчала бібліотекарів ілюструвати Вікіпедію, а тепер координуватиме проведення Вікі-марафону у Хмельницькому. Якщо ви просто завантажите свій текст у Вікіпедію, у вас просто буде цілковитий текст без абзаців, без підзаголовків. Для того, щоб все це робити, потрібно знати основи. І саме це я буду і розказувати. Тему, на яку захочеться написати статтю, спочатку потрібно перевірити. Можливо, вона вже є у Вікіпедії. Потрібно скористатися пошуком по ключовим словам. Чи це адреса будинку, чи це адреса, назва установи. Так? Потрібно вказувати, звичайно, місто, тому що в нас бувають однакові назви вулиць, щоб не було ніяких певних нюансів. Коли людина зробить пошук, чи є ця стаття, чи її ще немає, і таким чином ми обираємо тему. Якщо ж з фантазією не дуже, можна написати на одну із тем зі списку червоних посилань. Там тільки пов'язаних із Хмельниччиною застарілих або порожніх посилань кілька сот. Організатори просять приходити із заготовками статей і бажано зі своїми гаджетами. Якщо прийде дуже багато чоловік, там все-таки небезрозмірна кількість комп'ютерів, так, щоб всім всього вистачило. Чому бажано, звичайно, приходити вже зі своїми заготовками? Тому що, щоб не витрачати час на те, щоб знайти тему, для того, щоб знайти в книжках інформацію. А ще радять зареєструватися у Вікіпедії, запам'ятати свій логін і пароль. І приходити у понеділок до читального залу Центральної міської бібліотеки від 10 до 15 години. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини, телеканал ТВ7+.